14-річний Владислав Бойко їде на відпочинок. Хлопчик у передчутті захоплюючої подорожі. Каже, що мріє навчитись кататись на лижах. Я їду в Славськ, в Карпати, і я очікую отримати багато хороших емоцій, поїздити на лижах. І є багато тих, кого я вже знаю, тому що я їздив минулі рази. 15-річний Андрій Миронюк каже, сьогодні зустрів багато друзів, з якими відпочивав раніше. Йому цікаво дозвілля, адже це завжди нові знайомства. Хочу багато позитивних емоцій отримати. Дивився фотографії з готелю. Такі. Двох дітей на відпочинок прийшла провести мама військовослужбовець Тернопільської окремої артилерійської бригади Олена Борисюк. Це є дуже, мені здається, позитивно, тому що діти вчаться комунікабельності, вони згуртовуються, вчаться між собою спілкуватися, знаходять якихось нових друзів. Получається, вони ж в тому котілку варяться, тому що діти завжди чують, що про що говориться в сім'ї. Значить, в них є спільні тематики. Як зазначає організатор поїздки, волонтер Василь Кунько, на відпочинок відправили 58 дітей з Тернопільщини, 32 дитини з інших областей. Усіх чекає цікава програма. Їм покажуть Криївки, розкажуть про історію визвольної боротьби. До гори Берку, до підйомника 2,5 кілометри. Дітки будуть пішки ходити туди і звідти, щоб трохи подихали повітрям, щоб трохи набралися здоров'я. Програма буде така, будуть підйомники, лижі, санки, квадроцикли, коні. Там багато пам'ятних міст, багато краївок. Будемо відроджувати історію, будемо показувати нашим діточкам, як наші батьки і прадіди воювали за незалежність України. Загалом у цьому році волонтери планують організувати оздоровлення для близько 1,5 тисячі дітей. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.